стоячи, можна присісти. У кімнаті колишнього сміттєпроводу хмельницької багатоповерхівки пенсіонер за освітою різьбяр-інкрустатор Віктор Слободян обладнав із дозволу комунальників майстерню для свого хобі. Він вирізає з дерева паркові скульптури. Щоправда, сам майстер у комірчині не поміщається, тому працює на вулиці, коли погода дозволяє. Розповідає, квапиться до початку літа закінчити задумане – вирізати, пошліфувати та полакувати 10 фігур для дитячого майданчика на своєму подвір'ї. Деякі, каже, майже закінчив. Сюди сідати. А тут де знизу спружина, де розкатується. Усі фігури, розповідає, персонажі українських казок мають прикрашати дитячий ігровий майданчик, бо той, каже майстер, виглядає сумно. Зробити експериментальну дитячу площадку на Прибузькій 30, щоб людям і дітям було весело. Сусідка Віктора Світлана каже, дитячий майданчик – її ровесник, і його бажано було б осучаснити. За її словами, у їхньому будинку на 120 квартир багато дітей. Приходять сюди гратися і діти з сусідніх будинків, та вона сама з дитиною ходять гуляти в міські сквери на оновлені майданчики. В даному стані він не подобається нам, бажаємо якісь більш кращі зміни, новіші, щоб якісь турніки зробили. Потрібний ремонт, потрібні досконаліші споруди. Із її слів, садово-паркові фігури казкових персонажів були б тут доречні. Звичайно, було б цікавіше, діти би гралися. Дядя Вітя дуже гарні фігури робить. Різьбяр створює свої фігури з деревини, яку комунальники викидають на смітник після обрізки старих дерев на міських вулицях. Віктор каже, в роботу йдуть і викорчувані пеньки. Там декоративні стільчики мають бути. Та цієї сировини, каже, не вистачає, і не кожна деревина підходить для різьблення, тому часто купує деревину в лісництві. Купляю. З лісником домовляюся. Куб коштує 4,5 тисячі гривень. Матеріал треба. Дуже важко доставати матеріал. Саме краще було б з липи різати. Вона м'яка і такі волокна в неї кручені, що вона не тріскає. До травня я повинен приготувати все. Жильці допомагають мені, хорошо ставляться. За словами майстра, він мріє оздобити своїми скульптурами не тільки майданчик власного подвір'я, якщо б, каже, у міській раді допомогли фінансово. Поки що, розповідає, ні до депутатів, ні до чиновників не звертався, бо хоче завершити свою першу велику роботу, показати жителям громади та отримати відгуки мешканців навколишніх багатоповерхівок. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.